Наукова. Настя. Вулиця Наукова, центр Львова. Кові команди. Полетіли. Футболку переходь. Давай, давай. Ваня, парка на вай. Давай нейтрального зіграє. Дай йому тут замерзнути. Дура, давай може манішку, ні? Ні, манішки точно. Давай, то, грай, давай. Давай ми візьмемо всі манішки. А давай грай. А блін, вилуч. А давай грай. Давай грай. Давай, нас заодно зійшли. Блядь, я не знаю, где стану. Я буду разве назад забирать. Центр играет! Я центр! Не давай, Господи!
Хорош, хорош. Так, вова, вова, вова. Тобто вище грай, так. Ще тут, ще. Давай, давай. Давай, давай, вот, Тардина, Тардина. Рівень, рівень. Ладно. Вот дня. Гуля! Дай, дай, брусвист! Брусвист, брус, давай! Машка! Машка! Тарас, тянай, Тарас! Писай, Коль, тянай! Встаньте, Гуля грає! Давай, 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 давай,
Давай, давай.
вище, вище, вище! Середину буде, бачите, і все розвивається. Руля в переді, і Гіря в переді. Грай, грай! Пішли трохи! Вище, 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 Мак, вище, не вище, вище! Оп, я ще це. Мак, Мак, зіграй! Гори! Гори! Сам, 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 сам! Добре, добре! Гіря, Гіря! Гіря, Гіря! Сзади, Коля, сзади! Добре. Ще, ще, Коля, ще! Ще, Тара, Коля! Так, Вище!
Друга. Ліва, Паша! Бля, тут ліво, включіть мене, щоб ви вірили. Ай, руля! Дома, дома! Дома, дома! Дома, дома! Зараз, Вова,
зараз ми все поміняємо. Давай, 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 тебе, Зур. Дай сюди, ні-ні-ні. Пішли, пішли, пішли! А, типу, додому і йдемо, так? Якщо групи будуть по три команди, то зрозуміло, на дому вже не виїздити. І вас стадіони мокрі, знаєш, там. Нас же ідеальний. Я не заважу, Варя, а умовно. Ну-ну. На Рому собі в липні місяці мокро, ти нічого не зробиш. Вас, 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 Молодец. Давай, давай, давай. Так ти граєш, так він є. Добре, добре, Назар! Говори йому, говори! Іса, сюди! Добре! Іса, назад! Іса, назад! Іса! Там так Коля, Коля!
Назем! Все! Кумон!
потом перестань. Витримай. Давай, Боба. Боба, переїхай. Такий. Заду! Бим! Назад, назад, назад! Право, право, право! Право! Окей, достав! Окей, окей, окей. Удар, удар! Я. Оп, оп, правіше! Ліво, ліво, Юря! Задь! Задь, задь! Хорош, Коля! Зараз міняю. Макс, грай, Макс. Серега, кола куди? Здорово. Куди зок? Ой, шай! Хорош, хорош, хорош. Я
стараюся більше на матчі. Даш на пам'ять, він каже. Андро! Давай!
нього, в нього! Саша, Руля, дальше! Дальше! Вот так! Вот так! Вот так! Ну что? Зура назад, кусою, Зура! Давайте, давайте.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Федя! Федя! Не, меняй! У него Виталь! Здорово! Ой, блядь! Что? Что за нос? Если бы 25 кулын. Скажи! Ну я забегаю! А то мы
Віталіка скусилися, де він навіть не трогав. Давай, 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 давай
Права, Зура! Іса, права! Права, Зура! Не спіши! Ноги дай! Нічого, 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 добре, добре. Викинь, викинь, можете відходити. Це він самий довгий тут. Він все вкуражитись. Пішов кураж, три забив, ще хоч. Життя швидкоплинне, правильно. Бізнесменом став тепер. Кажу, життя швидкоплинне, це правильно. Давай, давай, включайся! Давай,
Ой, Саня!